Можна вам задати пару питань? Давай. Ви пліткуєте про людей чи ні? Я люблю. Любите пліткувати? Так. Да. Так? Да? А як думаєте, чи може людина не пліткувати взагалі про інших людей? Якщо у тебе є серце і є душа, угу. Ти просто должен любить. Любіть. Ага. Я про це написала якраз пісню. Можна вам заспівати? Попробуй. Називається «Хто я?». Мене звати Лада Сінк, вона вийшла на всіх стрімінгових платформах. Спочатку, щоб казати, хто я, проживи моє життя. Ну, а поки ти не будеш мною, то не відчуєш те, що я. Я так хочу бути хорошим. Я так хочу подобатись усім. Та пам'ятай, що ти – це не гроші. І в тебе камінці застрягли в душі. Спочатку, щоб казати, хто я, проживи моє життя. Ну, поки ти не будеш мною, то не відчуєш те, що я. Спочатку, щоб казати, хто я, проживи моє життя. Ну, поки ти не будеш мною, то не відчуєш те, що я. Красава. А помніш пісню цього? Мама, а я... Ні, так, от таких пісень вже... не знаю. Ні, подожди. Мама, а я вже дорослий. Мені 43 роки. Так, це Скрябін, мам. Да. Мам. Ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидимо. Любите цю пісню? Супер, присвячую її вашій мамі. Дякую вам за те, що прослухали. Вау, як вас звати? Як вас звати? Медведь. Медведь, спасибо. Дякую вам також.